Це ж мої яблучка, ті, що я заквасювала, да? Знаю, тиждень простояли вони. Ну да, тиждень простояли. І там щось бульбашки йдуть. Це вони грають, да? Да, квасяться. Квасяться. Це вони такі довжні будь білі, оце мутні. А які ж? Воно ж процес іде, І це квашення. воно, мабуть, в хаті, і воно швидше йде, да? І в Ну теплому. да. Булькає, булькає. Запробувати треба. Ні, бо то я вирішила подивитися, бо там дехто то кажуть, поквасили, а вода оця зробилася як кисіль. Чого вона повинна бути як кисіль? То я й дивлюся на Вона неї. дуже хороша. Да. Я дивлюся, Пить можна ось, гарно. ось, ану, оцього, подиви, відкрий. Що там усередині, інтересно. А що тут? Нічого. Ти хоч попробуй. Ну. Оу, Що? задружно яблучко хороше. Да? Кисленьке вже? Як квасок, хочеш попробувати? Ні, не хочу. Мені нема після чого пробувати. О! Добре, ще трошечки як покваситься, Да? то вже капітально таке буде різке. Да, Як точно. ото. Із газом. Ну да, як ото води, як квас, коротше. Да, то значить, в нас все правильно йде, да? Да, А воно правильно, кисле чи хороше. солодке, чи яке? Таке солодко-кисленьке, Та я й таке, як бачу, що ти не квас. можеш одірватися від нього. Ди-ди-ди. Ой. Тверде ще, да? Ще тверде, Тверде, та закривай, бо ти ще візербайджюхал. не Так, оце заквасилося. показала, тепер будеш заглядати та. Не Да. повипивай. Хай Ніж. ще, коротше, Да, хай ще ще хай стоять. стоїть. Їжка хороша. До Нового року чи раніше? Та раніше. Ще з тиждень можна пробувати. Да? А ну, в мене там ще є, ти що раніше, А ну давайте. давай я ще раз Да. тут принесу. Зараз Ну, навіть. оце ті два, що раніше були. І це ж бачиш, вони так випивають сок. Це він ніде не витікає, нічого. А вони так і очі випивають, чи де він дівається, я не знаю. Ну як? Яблука ж. Убирається, напевно. Он воно, бач, і тут бульбашки пускає. Ну тут уже чистий оцей гусю. А ну, відкрий, де чистий, да. Давай, де чистий, провіри. О, диви, зверху яке вже Ох, яблучко. бульк-бульк. Туди, ану. О, та лучий квасок. Це ще не готове? М'ято й чуть, І ох. м'ята там була, да. О, А хороша кобуля похмілля, то якраз таке кисленьке? Не кислослабеньке, знаю, яке воно должно хороше. бути, а яблука ще не готові. Як ще. Давай я для витягу попробую. Бери оте, що зверху було, давай я достану. Дару достанься, щоб я пальця отеру почастіше. Ой, підожди. Ох, воно вже. На, держи. О. Та ні, ще воно тверде. Та ще не хороше. Не, ще. Ще хай тише. Стільки ще треба десь. Та все, як це стільки стоїть, 2 неділі, то все надо і надо. Да. Ну, вже, по-моєму, м'якше стало, да? А тільки О! зверху почало. Ну, да, понятно. Ну, тепер хоч знатиму. Ну, бач, ті ще грають, а ці все одно Да. частіші вже. Так що діло буде, да? Буде. Ну, потім коли ще, не пожди, це вже середина місяця. Ну, ще в кінці місяця, да? Десь до 1 грудня тоді Да, можна пробувати. попробуємо з того буде. Да. Якраз на 1 грудня достану. Ну, воно буде в хаті стоять, я його нікуди не виношу. Хай стоїть у тепленькому і нехай грає. Та ще ж яблука такі добрі положили сюди, солодкі, настільки солодкі яблука. Так, ну ладно, діти. Жди ще, пізніше тобі. Давай. А, киця, ще можна і на сонечку погрітися. Так гарно світить. Грій свою шубку. Таку чудова шубка. На неї ж надивитися не можна. От мені б таку шубку. Норку, норочка,
чорна. Ух, з такою шубою не страшна ніяка зима. Ох, уже ж і шубка. Ах, кицюшка, яка ж ти дорога. Красота яка. Надо ж таке. Зачухаю я свою шубку. Так, а що ж тут мої грибочки? Вже скоро буду собирати їх. Ось вони вже як гарно підросли. І ще ростуть, ну ростіть. Соберу вас. Такі вони ось. Ростуть, ростуть. Гриби і в ліс не ходи. Анушка, де ж ви тут? О, ось все. Гриби. Де ростуть, га? Ну, надо ж таке. Ніколи б не подумала, а дід додивився, що ще й тут можуть рости гриби. О, ну, якраз я їх отак достаюся. Ось, ось. Оце вони тут ростуть. Цю шовковицю зрізали, зрізали. Вона така ось стала. І, о, он там почали гриби рости. От. Оце да. Ну, да ж таке, га. От. Ось така вона. Так. І тут щось трохи росло. Так, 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 так. Ну, немає оце, вони ось. Оно. Ух, дерево яке. І з грибочками. Що він там робить? Пішов десь дід до сусідки. Воно. Да, да, що тебе осталося? Все щось там і розказує. Давай додому йди вже. Додому вже йди, кажу. Що там таке? Що там, дід? Що він там? Стоїть де? Та що? А ти ні? Пішов уже по сусідах щось. Скучно йому сидіти. Звізда Ютуба. А, провіда сусідку. Ну добре, молодець, давай. Провідуй.